Вчителька Каміла Касьянова зацікавлює маленьких хлопців та дівчат вивчати англійську. Для цього використовує розмовний комунікативний метод. На занятті 35 учнів. Щоб дітям було цікавіше, клас розділили на три групи. Це дає змогу приділити увагу кожній дитині. В одній групі малювали своє хобі. У когось з-під олівця виходив будинок, а поруч на аркуші з'явилася принцеса. Один хлопець намалював український прапор. Ті, хто потрапив до іншої групи, відгадували, що намалювали однокласники і про що вони мріють. Я считаю, что английский важен всем и очень важно изучить его в детском возрасте, потому что дети лучше всего усваивают информацию. Если они ее усвоят сейчас, то английский будет им очень полезен в дальнейшей жизни для расширения горизонтов и, возможно, даже для работы. Учні, які потрапили до третьої групи, розказували англійською про своє хобі. Тут можна було пострибати, потанцювати, пожартувати та показати себе. Разом з усіма працювала й 7-річна Марія Зіміна. Я вважаю, що урок англійського дуже важливий. Разом з Марією на заняття прийшли і її батьки. Антон Зімін переконаний, іноземну мову треба починати вчити якомога раніше. З англійською мовою дітей потрібно вчити з малку, я вважаю. І навіть якщо деякі батьки віддають своїх дітей на англійську мову ще в садочку, я вважаю, що це правильно, тому що це треба знати, як рідну мову. Перший урок тривав 30 хвилин. Після дзвоника діти розійшлися, але скоро вони знов зустрінуться зі своєю новою вчителькою. Це не останній урок. Ми підготували програму на 3 місяці, і діти будуть вчитися, і будуть розмовляти, і, сподіваюся, вивчать англійський на хороший рівень. Аліна Мирко, Олександр Славний, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».